Слов'янськ вийшов на мітинг за єдину Україну. Півсотні людей попросили озброєних сепаратистів покинути місто і розблокувати адмінбудівлі, але тривало все недовно. Мирний мітинг розігнали. Деталі дізнаємося від нашого там кореспондента Бориса Сачалка. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то що відбувається у найгарячіших точках Слов'янську і Краматорську? Добрий вечір, вітаю. Мітингу у Краматорську сьогодні не було. Сьогодні намагалися насправді провести мітинг у Слов'янську. Втім, ситуація там, у Слов'янську, набагато складніша і напруженіша, ніж тут. Тому мітинг насправді досить швидко розігнали. Пропоную послухати пряму мову, як це було. Самой гарячей точкой остается город Славянск. Сьогодні утром вийшли на мирний мітинг місцеві жителі з требуванням освободити город від сепаратистов. И вот буквально полчаса назад он был разогнан теми самыми вооруженными людьми неизвестного происхождения. Вчера в Донецке и Луганске митинги за единство Украины удалось провести мирно. На жаль, маємо технічні проблеми зі зв'язком. Спробуємо вийти пізніше. Тим часом в Україні починається сафарі на терористів. У Стаханові бізнесмен слідом за Коломойським пропонує грошову винагороду за зелених чоловічків і відібрану в них зброю. Скільки коштують терористи гуртом і в роздріб, дізнавався Ігор Левинок. $100 за гранату, $200 за ПМ, $500 за автомат, $700 за пулемет и $1000 за гранатомет. И задержанный диверсант до $10000 за зеленого человечка. Це Сергій Шахов, стаханівський підприємець. Саме він встановив такі розтінки на тих, хто нині завдає жаху мирному людові. Дав оголошення вчора, і тепер його телефон обривають охочі заробити на лиходіях. Тільки що я положив трубку, розмовляв з чоловіком, попросили встречи в Донецке. Ну, так як я зараз двигаюсь в направлении Донецка, теж буду встречаться в Донецке. По этому вопросу. Щоб отримати гроші, треба дотримати кілька умов пана Сергія. Диверсантів належить давати міліції, як і зброю. Платить лише за ту, котру незаконно відібрали в українських силовиків. Міліція сообщає нам, що принесли оружие, виїжджає мій помічник, або виїжджаю я сам на місце, оплачиваю за зданное оружие человека, который его принес. Стаханівські правоохоронці від такого в захваті. Це їхнє приміщення вчора намагалися загарбати екстремісти. Тепер міліціянти сподіваються, люди з рушницями сюди частіше йтимуть з іншою метою, аби їх здати. Обычно у нас проходит месячник добровольной сдачи оружия, боеприпасов. Оружие приносят нам, все это сдается официально. Стаханівський міський відділ міліції сьогодні працює у штатному режимі. Правоохоронці патрулюють вулиці, виконують свої прямі обов'язки. Єдине, що нагадує про неспокійну ситуацію у місті, це забарикадовані вікна та ключі-дріт на фасаді приміщення. Сергій Шахов говорить, платити за терористів його спонукала вчорашня спроба захопити відділок міліції в його рідному місті. Переконує, грошей на знешкодження таких у нього вистачить. Ігор Левинок та Микола Авдієнко, програма «Вікна СТБ». І ми зараз знову маємо живий зв'язок з Борисом Сачалком, який щойно перервався. Отже, там, я нагадаю, в Слов'янську був мітинг мирний, який розігнали. Борисе, що було далі? Вітаю. Вчора ввечері тут з'явилася інформація, начебто поруч із Краматорськом стріляють. Там у полі поруч із селом біля Краматорська висадилися начебто українські десантники. Місцеві у Краматорському моментально почали говорити, що саме місто от-от штурмуватимуть українські війська. Втім, коли паніка дещо вщухла, стало зрозуміло, що ситуація зовсім не страшна, а скоріше смішна. А справа в тому, що по дорозі до Краматорського зламався один український БТР. Він армійці заїхали на місцевий тракторний стан, аби його поремонтувати. Місцеві моментально почали допомагати українській армії, годували солдатів, ремонтували цей БТР. Проте надвечір біля станції з'явилося кілька нетверезих провокаторів. Військові викликали підмогу, і ось тут почалося. Прошу послухати учасника тих подій. Ну да, десант висадився, нас положили, бахнуло, мені два ребра поламали, почали бити мене, щоб за те, що ми допомагали. Ми подумали, що ми їм допомагали, їх ремонтували танки ці. Вони висадилися і почали нас там громити, як цих, ну,
потом успокоилась. Это, говорит, забрали танки и уехал. Они хоть извинились потом? Ну, чуть-чуть, да, потом сказала. Ну, извинились, два ребра поломали, хорошо, извинились. Українські військовики стріляли у повітря, втім одна із куль таке зрикошетила і потрапила у вухо місцевому охоронцю. Його шпиталювали, наразі він знаходиться у лікарні міста Слов'янська. Віто? Борисе, а що там відбувається із телевежею Краматорської? Сьогодні була інформація, що і начебто вдруге захопили російські військові. Що тобі вдалося з'ясувати? Так, Віто, насправді ситуація з місцевою телевежею надзвичайно складна. Я нагадаю, вчора ще в день її захопили терористи, туди зайшли і пригрозили усім місцевим робітникам. Начебто, якщо вони чинитимуть опір, то телевежу просто спалять разом з усім обладнанням. Туди зайшли моментально російські спеціалісти і підключили російські телеканали. Втім, сьогодні вранці вежу знеструмили, терористи покинули це приміщення. Проте повернулися уже з підкріпленням буквально за кілька годин і повторно взяли телевежу захопили повторно телевежу. Мені сьогодні вдалося зв'язатися телефоном із гендиректором концерну радіомовлення Донеччини. Прошу зараз його послухати. Вранці вдалося відключити електроживлення на цей об'єкт. В результаті цього вони там злякалися і втікли. От, але пізніше вже там повернулося трошки більшим складом. За нашим інформацією, зараз там знаходиться 20 людей і утримують в заручниках нашого працівника. Вони з резервного джерела взяли живлення і зараз знову перепідключили російські канали. Вежа захоплена і зараз. Біля неї постійно патрулюють люди у камуфляжній формі і дуже настійливо рекомендують не проводити жодних відеозйомок. Віто? Борисе, сьогодні у Верховній Раді прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що проект закону про амністію вже готовий, і в ньому прописане звільнення від карної відповідальності тих, хто добровільно здасть зброю і покине захоплені приміщення. Я пропоную послухати пряму мову. Така амністія не буде стосуватися, звичайно, тяжких злочинів, але по всім іншим людям, які віддадуть зброю і вийдуть з приміщень, ми готові всіх звільнити від кримінальної відповідальності. Якщо на це буде воля парламенту, я підкреслюю, воля всього українського парламенту, в тому числі і наших політичних опонентів, закон буде невідкладно зареєстрований, і давайте ставити його на голосування. Отже, Борисе, чи з'явилися добровольці, які готові здати зброю? Віта, про роззброєння тут навіть мова не йде. Більше того, близько години тому терористи захопили іще одне місто на Донеччині. Це містечко Сіверськ. Про рух диверсантів зі Слов'янська до Сіверська повідомляло надзвичайно багато очевидців. Повідомляли навіть склад колони, в якій вони їдуть. Це один БРДМ і вантажна машина з озброєними людьми. Незважаючи на багато інформації, жодних перепон їм не було, жодна антитерористична операція проти них не провелася. Вони спокійно добралися до міста Сіверська. Втім, як мені відомо, міський голова містечка провів перемовини з терористами і переконує зараз, що влада у місті повністю належить ще міському голові. Поки що жоден український прапор також із адмінбудівель у містечку не знятий. Також донецькі сепаратисти не збираються роззброюватися і також не збираються покидати захоплені адмінбудівлі. Вони аргументуються тим, що не довіряють офіційному Києві щодо обіцянок про амністію. Більше того, вони виставляють навіть свої умови і вимоги. Які ж саме? Прошу подивитися зараз у матеріалі моїх колег. Цей чолов'яга ховає обличчя в балаклаві, а тіло в бронежилеті. Називає себе Олександром. Зізнається, він – учасник недавнього нічного нападу на маріупольську військову частину. Відтоді, як він та його зграя дістали в Маріуполі прочуханки, ледь втекли до місця постійної дислокації – захоплену будівлю Донецької обласної адміністрації. В амністію не вірять. Здаватися – бояться. Я в це не вірю. Преслідування зі сторони СБУ все одно буде. Будет всех, кто участвовал во взятии СБУ, в мариупольских событиях, в событиях во Славянске. Мы во все это не верим. Робота у Донецькій ОДА вже другий тиждень паралізована. Будівля так само під контролем терористів. Працівників всередині немає, проте засідає Рада самопроголошеної Народної Донецької Республіки. Сепаратисти ладні звільнити будівлю за певних умов. Ми готові освободити всі здання,
как только разоружится правый сектор и так называемая Нацгвардия, а также как только примется закон о референдуме, который ми требуємо провести. Після розгону сепаратистів у Маріуполі та визволення аеродрому в Краматорську загарбників у будівлі ОДА значно поменшало. Донечани ж ходять сюди як на екскурсію. А це захоплена Макіївська міська рада. Вже п'ятий день тут панують сепаратисти. Під сходами купа шин, проте барикадами вони так і не стали. На відміну від Донецької обладміністрації, установа працює в штатному режимі. Щоранку сюди приходять урядники. Замість вахтерів – сепаратисти. Вони запускають до кабінетів, спершу перевіривши посвідчення. Звільняти будівлю так само не планують. Закону України ми не нарушали. Здание це не захвачене. Ми оказуємо допомогу і захищаємо його від всіх дій правого сектора і інших правоекстремістських сил. Підкреслюють, озброєних серед них немає. Ольга Мостова, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.